повітряна тривога, тільки я встигла покласти їм паштет, як почалося. Вася їсть, а Ліса відмовилася, не хоче. Примхи показує. Спека страшна і повітряна тривога. Так, Аліса проводить час. Рятується від спеки. Лежить і не рухається. Васенька поїв і вмивається. Да, наш Васенька вмивається. Вчора був дощик. Якраз мені потрібно було піти на пошту, забрати орхідейку. А сьогодні мені не потрібно нікуди йти. І дощика нема. Да, Васька? Пожежники. Пожежники і швидка. Жесть. Як я рятуюся від спеки. Ноги в холодну воду, а Ліска дивиться так і думає, що це таке вона робить. Да, Ліска? Ліска? Ось як годує котів Віта. Це я притягла стільки води. Це я притягла, Мяу я притягла, а Віта їм дала от цю кормушечку. А тут в мене перегрівся телефон, і все, що я знімала, не збереглося. І дуже шкода, бо Віта якраз розповідала про своїх котиків. А ще про те, що ми цього сірого Ваську перейменували. Це наш Річі. Це наш Річі. Не Вася вже, а Річі. Річі. Лазочка побігла. Ата, зараз я дам води. Зараз. Водичку я... треба всім налити. Собаки. Собаки. А тут наш Річі. А тут наш Річі. Такий красивий, гарний котик. Річі, давай вставай. Вставай. А то машина буде Річі. Їхати, давай. Річі, Річі. Ох ти мій Річі. Який гарний котик. Який гарний, який. Як борзая. Як собака борзая. Тільки, я не знаю, чи є такі коти з такими довгими лапами. Такий класний кот. Річі. Річард. А от і Маша. Як воно з Річі? Це я вже третій раз таскаю воду. Мені дуже важко. Але ж така спека, що неможливо. Відрізати і поставити лободію. Так що ще й за ножицями збігати? Капець. Можеш? Коротше, я ходила три рази за водою, і в цей день ми поналивали води, де тільки могли. А ще й амброзію знайшли і вирвали її. Отак.